Про авторів цих будівель майже нічого не відомо. Вони були самоуками, споруджували приміщення за кошти громади, віддзеркалюючи час та унікальність регіону. Дерев'яні церкви – візитівка історичної Волині. Національна архітектурна ідентичність криється саме у дерев'яних спорудах. Чим особливі і про що можуть розповісти давні храми? Дослідники світової архітектури вважають дерево доступним, універсальним і найуживанішим матеріалом у різних сферах будівництва – житлового, господарського і фортифікаційного. Однак деревина найкраще продемонструвала свої можливості у сакральному зодчестві, відтворюючи задуми народних майстрів. Основні засади, чому власне в нас поширено дерев'яне зодчество, це є те, що матеріал дерево і деревина – це був той матеріал, який достатньо доступний, який легко обробляється, з якого можна отримати практично будь-які архітектурні рішення. І дерев'яні церкви, тому вони були так поширені широко в нашому регіоні, що вони були свідченням такої народної традиції, яка передавалась із одного покоління в інше покоління, часто навіть не змінюючи своїх архітектурних форм. Всі дерев'яні церкви мають виразний, напрацьований та усталений стиль, що вирізняє українську архітектуру. Свої корективи вносила політична історія. Коли наша Волинська територія, Волинські землі увійшли до складу Російської імперії в кінці 18-го, на початку 19-го століття, то це, звичайно, викликало і зміну певних стилістичних напрямків. І хоча деревина залишилась основним будівельним матеріалом, то стилістика була перенесена вже з іншого регіону, з регіону корінної Росії. Волинська поруч з іншими архітектурними школами має власні особливості. Зокрема, у банях та маківках церков проглядаються барокові мотиви. Про європейські впливи у тутешніх спорудах – одна із родзинок регіону. Берестейська церковна унія 1596 року залишила свій відбиток на архітектурі церков. Характерні для нас, дуже добре знані і такі звичні архітектурні рішення дерев'яних церков, які складаються з трьох зрубів у вигляді так званого корабля, насправді це є наслідок творче пристосування до наших локальних умов, традицій, які йшли до нас з заходу. І тому не дивно, що коли в 19 столітті на ці землі прийшла Росія, російська сакральна традиція, російське дерев'яне церковне будівництво, то вони цю традицію намагалися значною мірою трансформувати і пристосувати до своїх архетипів. У зовнішності волинських храмів прослідковуються впливи католицької архітектури, що є цілком закономірним як для регіону польської держави. Яка проявляється, наприклад, у появі башт на фасадах, симетричних двох башт, які обрамляють і фланкують фактично головний вхід, що абсолютно не характерно для православної чи греко-католицької церковної архітектури, але є типовим елементом для архітектури римо-католицької. І такі об'єкти зустрічаються на Волині також, які є дуже оригінальними і унікальними, тому що вони, от якраз вони, не повторюються. Водночас волинські церкви мають багато власних рис, на які дослідники в першу чергу звертають увагу. Схема планувальна класична, йде тридільна або п'ятидільна, якщо ми говоримо про хрещатий храм. Але тут вже в знаки йдуть пропорції і зовнішній декор. Волинська школа, вона завжди була досить стриманою з точки зору декорування зовнішнього. І пропорції мала такі досить приземисті, які були би адаптовані сюди до нашого регіону, більш північного, скажімо, північно-західного регіону. Відповідно, приземисті пропорції, віконця невеличкі в храмах, отвори дверні невеликі для того, щоб зберегти оце внутрішнє тепло. У волинських церквах, на відміну від російських, внутрішній простір не розмежовується стелею. От той зовнішній контур церкви, ми коли зайдемо всередину, ми його теж бачимо. В російських храмах це все підшивалося стелею. І оця зовнішня краса, її можна було побачити тільки вийшовши з храму.
А у Волинських, Волинська народна школа дерев'яного зодчества передбачає розкриття внутрішнього простору догори. Ми бачимо в інтер'єрі церкви оцю баню, її будову, бруси, якщо вони не зашивалися нічим. Волинські, зокрема, та українські майстри загалом розміщували дзвіниці окремо від церкви. При цьому храми орієнтували вівтарем на схід. Дзвіниці споруджували на різні відстані від храму. Натомість російські зодчі включали дзвіницю у його структуру. У другій половині 19 століття поряд з будівництвами нових мурованих храмів реконструюють старі церкви згідно з канонами синодального стилю російського православ'я. Ті приклади, які ми дуже часто можемо бачити на території Рівненської області, з надбудованими і прибудованими високими дзвіницями, це, власне, є наслідок оцих впливів російської традиції. До того в нашій українській, а точніше навіть, можна сказати, локальній волинській традиції, дзвіниці ніколи не прибудовувалися. Вони були окремо стоячими. Так само, як, наприклад, характерний такий класичний приклад – це Успенська церква в Рівному, де ми бачимо невеличку дзвіничку, яка стоїть поряд, і тризрубний храм. Навіть у таких умовах народні умільці подекуди будували за старими традиціями. Свої знання вони передавали з покоління у покоління. На жаль, їхні імена залишилися невідомими. Майстер, який будував храм, це все-таки була людина освічена. Хай, напевно, вона не мала спеціальної освіти, але це були дуже вправні, вмілі ремісники, які володіли знаннями, пов'язаними з особливостями конструювання і будівництва з деревини, а це вже було немало. Людина, яка багато чого бачила, у всякому разі вона мала досвід, я так думаю, будівництва не тільки одного об'єкту, а об'єктів, які будувалися в регіоні. І, відповідно, і володіла знаннями традиції, яка характерною була для регіону. Крім того, прекрасно знала особливості церковної літургії, церковних канонів. Ентазис є ще однією особливістю волинських церков. Майстри споруджували стіни з невеликим нахилом до середини, додаючи таким чином ілюзію висоти. Окрім того, це підсилювало стійкість споруди. Цей прийом використовували архітектори Древньої Греції. Окрім конструкції та структури самої споруди, багато про що може розповісти їхнє оздоблення. Фактично хрест, який встановлювався над головною банею, або над вівтарем, або над декількома банями, теж був витвором мистецьким, зокрема ковальського мистецтва. І треба відзначити, що в жодній церкві хрести не повторюються. Тобто кожна церква мала свій унікальний хрест, який виготовлявся спеціально для неї. На жаль, нинішня тенденція заміни старих хрестів веде до такої уніфікації і обезличення архітектури в цьому плані. Без цих доповнень церква втрачає своє обличчя. Російська імперія пропагувала власні традиції, будувала нові храми та змушувала перебудовувати старі церкви. Нині їх помилково сприймають за українські. Підтримка тодішня держави, вона дала колосальний потужний ривок. І зараз, набудувавши дуже багато храмів 19-го, початку 20-го століття, в тому неоросійському стилі, зараз багатьма людьми він сприймається як український стиль. А це помилка, але ж багато людей про це не знають, і вони сприймають вже дійсно, як наче це наша українська така школа. Для дерев'яних церков Волині був характерний натуральний колір деревини. Російська імперія внесла свої корективи. Храми покривали металевими листами і фарбували у сині та голубі відтінки. Так намагалися захистити деревину від атмосферних впливів. Церкви на Галичині та інших територіях, що увійшли до складу Австро-Угорської імперії, зберегли свій природній вигляд. Їх не фарбували. Для нашого регіону в 19 столітті широкого розповсюдження набули
набуло використання фарби в зовнішньому порядженні церков, тоді як Галицький регіон, Бойківська школа, Лемківська, ну і Закарпатська в значній мірі також, вони використовували, вони, точніше, не користалися фарбою як засобом упорядження, а зберігали свій первісний натуральний колір деревини, що давало, власне, певну своєрідність, відтворював специфіку ставлення до цього стилю. Нині ніхто не змушує нікого змінювати зовнішній вигляд церков. На жаль, цінні архітектурні пам'ятки спотворюють самочинно. Ну, зокрема, мабуть, варто підкреслити те, що на ринку, після того, як з'явилися такі сучасні опоряджувальні матеріали, як пластмасові сайдини, металеві конструкції для дахів, так званий златосвіт і так далі, в багатьох випадках ми маємо приклади реновації таких храмів з використанням цих сучасних матеріалів, які іноді практично повністю закривають собою ту дерев'яну основу, яка колись була реалізована в давні часи. Україна географічно розташовувалася між двома цивілізаціями – католицькою Європою та православним Сходом. Волинські дерев'яні церкви, що поєднали місцеві архітектурні традиції та західні впливи, засвідчують гібридність національної культури.